у нас буде дуже атмосферне ранкове інтерв'ю. Ханг називають космічною тарілкою, і цей інструмент є дуже унікальний. І сьогодні у нас є можливість його почути. Вітайте у нас у студії Олександр Достовалов, музикант, та Ліза Достовалова. Добрий ранок. Доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, чому ви обрали ханг? Доволі незвичний інструмент, доволі такий рідкісний інструмент. Чим він вас привабив? Наверно, не я его выбрал, а он меня выбрал. Как это відбувалось? Ну, вот это просто, это как любовь. Это просто происходит, и ты понятия не имеешь, как это вообще происходит. И это приходит в твою жизнь и уже больше не уходит. Тож, как пришел ханг в ваше життя, как вы его полюбили? И когда это было? Ну, больше 10 лет назад, это в Одессе. Там приехал Дэвид Сварупа, это... Ну, сейчас очень известный ханг-исполнитель, музыкант, уличный музыкант. Он когда-то купил один из первых. И вот он приехал и играл там целый день. И это была магия, и он мне разрешил поиграть. И это просто... Вот еще тактильность, еще когда ты слышишь звук вживую, и когда эта вибрация входит в тебя, ну все. От, до речі, я не знаю, чому, от ви почали з Одеси, так? А от на Буковині доволі рідко можна почути цей інструмент. Інколи на Кобилянській вас чую, бачу. А от взагалі, мені здається, дуже рідко його десь можна почути. Чому так? Ну, вообще этот инструмент, он хочет камерности, он хочет тишины и, или природы. И мы играем в основном или где-то на природе, и люди, которых... которым интересно, они как-то находят нас в социальных сетях и присоединяются. И сейчас зима, то мы стараемся в йога-студиях, то есть на улице, ну, сейчас не очень комфортно играть. До речі, а от чи можна використовувати звуки хангу в різних течіях музики, в різних жанрах? Чи все-таки етномузика? Ну, это ж інструмент, в котором... Есть определенный строй, и используя этот строй, можно играть в любом ритме и в любой технике. И сейчас и хип-хоп-исполнители, и этно-транс, и ну, очень много разных течений. Я так понимаю, в оркестре также можно так его использовать, с другим инструментом? Наверное. Он не совсем правильный как музыкальный инструмент. У него очень длинный сустейм, и он переплетаются ноты, и он больше, наверное, медитативный. Як для мене. Тобто він не такий точний, як такий більш звичайний для нас. Він точний, так, але у нього длинний звук, і він не прекращається тоді, коли потрібно, ну, щоб його не глушити. Тобто він такий своєобразний, ну, як по мені, він дуже егоїстичний. Тобто, коли звучить ханг, как бы можна чим-то його оплітати, да, доповнювати, але как бы він особо в цьому не нуждається, це просто як от такий джем. До речі, чому, на вашу думку, цей інструмент називають космічним? Чому його музику називають музикою космоса? Ну, а ви як думаєте? Ну, я вас запитала, ви перші, потім я. Ну, во-первых, у нього вид, мабуть, як у тарілки. І звуки якісь неземні. І коли він звучить, виникає щось не з цього світу. Ви вже граєте на цьому інструменті 10 років і кажете про медитацію, в першу чергу, і користь від цього інструменту. Чи бачите ви, можливо, конкретні приклади, коли людина входить в цю медитацію, як змінюються її емоції, почуття після гри? Це цікаво. Ти глибоко так зайшла. На самом деле, я недавно видел ролик, ну, в YouTube про Бали, или Бали, как говорят, как то. То там в центре Бали есть город, в который приезжают со всего мира за просветлением. И, конечно, там йога-центры и медитативные центры, и там очень много поющих чаш, и очень много сейчас хангов используется. И такие этноинструменты разные. И ну, как-то уже люди заметили, что его звуки, ну вот они гармонизируют. Они как-то, ну как минимум они успокаивают ум, и как минимум они делают приятно внутри. А когда нам приятно внутри, у нас как бы нету смысла о чем-то беспокоиться, нету желания. Що ж, в нашій студії ми також хочемо просвітлення, тому я пропоную трішки почути справді оці неземні звуки. Ну, ми попробуємо, це все буде в качестві... Під вашим керівництвом. Експеримента. Я вам дам таку штучку, яку можна просто... Крутити, так?
О, тут ще такі дельфінчики гарні. Дякую. І на самом деле музика, вона як, ну, як в лісу птиці или журчит ручей. Нету, у птиц нету ідеї какой-то мелодії или какой-то правильности, да? Делайте вот так вот. А ви тихонечко так шевелите, как... Да, ветерок подул и что-то вот. Можете пробовать еще на калимбочке, она... Продемонструйте. У нее такие звуки. Клас, давайте це мені. Мені подобається. Лізо, продай, будь ласка. Дякую. Я вам трішки так, ну, ми спробуємо, що це позвучить. Давай. Никогда не знаем, что какая мелодия родится, и это здесь до импровизации. Да. Thank you.
хочу поговорити з Лізою під ці звуки. Ліза, як довго вчилася грати? Ну, як сказати, вчилася. Ну, тато завжди грав вдома, і я в нього дивилася, і він мене як вчив, можна так сказати. Ну, одразу виникає питання, чи потрібна музична освіта, щоб навчитися грати на таких інструментах? Ну, нету, мабуть, нікого з нас. Ну, от, взагалі, от стільки часу тоді потрібно навчатися гри? Я знаю, що я би та з першого разу на хангу точно би не грала. Ксенія, думаю, десь так само. А чому Ксенія так само? А може Ксенія прийшла і зразу би заграла? Ну, от Ксенія зараз це і продемонструє. Я зараз вам даю паличку тобі і тобі. Ну, просто попробуйте, наскільки детально. До речі, так я мені спробувала. Як називається цей інструмент, який я тримаю в руках? Тому що вперше його бачу. Перепрошую. Калімба. Калімба. Да. І це інструмент, який був у Лізи. Лізи. Глюкофон. А це що тримала Ксенія, який створював такі так само цікаві звуки? А це шум ручья. Так, от я відчула ніби оцього. Це, кстати, українська розробка. Українці придумали, ребятки її роблять. Цікаво. Взагалі, з таким от елементом справді легше грати, тому що коли б'єш рукою, тобі треба дуже точно вдарити. І ну, не точно, не може вийти просто, одразу. Треба просто привикнути. Треба таке. Дуже сильно. У мене ще й нігті такі, в мене би не вийшло. А от з допомогою ось такої палички, дійсно, це робити ну, набагато простіше. Сюди, от пати, на таке. Нижчий звук, вищий звук. Тобто розписувати якусь послідовність ударів немає сенсу, правильно, для цього інструменту? Ні, є техніки, є крутые техніки, мастер-класи, які за час-полтора, якщо хотіть, можна навчитися. Є особі рисунки, які ти заучиваєш, і просто у тебе рождається мелодія. І далі, чередуя ноти, ти, ну, виходить дуже крута мелодія. Я йду по пути. Ощущение. Вот мне хочется с этой ноты поиграться, хочется сюда перейти. Я ну, специально не изучаю правильность игры и не учу правильной игре. Ну правда классно, и ты уже играешь. Так. Можете теж спробувати. Дякую. Я ж казала, бачиш? Я вирішила з вами подивитися. Я думаю, зараз Ксані спробуємо в дуеті. Да. Щось... Ви тільки акуратненько його держите і попробуйте. Да? Постараємося не кинути. Я цікаво, стільки він важе? Він внутрі пустий. 6,5 кілограма весь. Стільки-стільки? Где-то 6,5. 6,5. Вступай, Оксаня, даю тебе такие правила. О, дякую. Вот эта штучка там, где нотка выбита, или внутри такие, да, вмятинки, вот старайтесь ближе к ним. Коли справді якась така буває атмосфера нервова, замість того, щоб щось рвати, кидати посуд, краще брати ханг. Так, і трішки при цьому розслаблятися, отримувати такі гарні емоції. Дійсно, ці вібрації справді допомагають якось концентруватися на чомусь дуже важливому десь всередині в собі. Ти концентруєшся на тому, що всередині, а не тому, що зовні. Це дуже круто, мені здається. Особливо магічна властивість хангу. От ми вже трошки привідкрили, чому він магічний. Тому що він справді створює таку музику. По відчуттям, як вам от ці там 10-15 минут? Ну, мені справді трошечки мені стало легше. Тому що от коли ми грали тут всі разом, то справді ніби перенеслась десь туди на природу. І це дуже важливо, мені здається. Да. Що ж, ми вам дякуємо за цю неймовірну атмосферу, за ці почуття. Я переконалась не просто, скажімо так, на теорії, а на практиці, що воно дарує неймовірні емоції. І мені здається, просто варто кожному їх відчути і принести всередині. Надіємося, що ви хоч і крізь екран, але таки відчули цю красиву космічну атмосферу.